Почну з результатів саміту про ґрунт для ударів у Криму після прибуття винищувачів F-16. Припущення голови РНБО Литвиненка щодо застосування Путіним ядерної зброї у разі катастрофічної поразки в Україні. Почну із Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук. Вітаю, пане Станіславе. Експерт міжнародний. Почну з заяви Олександра Литвиненка, голова РНБО. Він припускає, що Путін може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки в Україні. Чи означає це, що держава Україна в особі голови РНБО сама собі малює червоні лінії? Бо інакше, як це зрозуміти, якщо ми маємо намір звільняти території, і виходить, що будемо йти у напрямку застосування ядерної зброї Росії? Ну, загалом варто розуміти, що те, що Володимир Путін може застосувати цей тип зброї, я можу припустити, враховуючи те, що сам Путін уже перейшов чимало червоних ліній, і не виключається, що у випадку, якщо він буде бачити загрозу чи для свого життя, чи для Росії, в тому сенсі, що можливо там будуть якісь уже більш сильні зіткнення не лише по лінії фронту в Україні, а й, наприклад, з країнами-членами Альянсу, то такий варіант є можливим. Щоправда, я не припускаю, що він може зробити це в найближчій перспективі, чи, наприклад, в контексті якогось там можливого удару по тим чи іншим регіонам України чи іншим державам, щоб досягти якихось своїх цілей. Ні, очевидь, Путін цілком свідомо розуміє, що це викличе зворотню реакцію, і очевидь, тоді світ, скажімо так, порине в ядерний конфлікт, де однозначно не буде переможця. Щодо України, то ви повинні розуміти, що і той факт, що в будь-якому випадку, що б там не говорили в Кремлі, Україна повинна виконувати свою задачу. Перш за все, нам потрібно звільняти території нашої держави, а тут для нас однозначно немає ніяких червоних ліній. Тут хочу підкреслити, що офіційний Київ не має наміру, скажімо так, здійснювати якісь широкомасштабні наземні операції на території Росії, якісь захоплювати чи анексовувати території, і це варто усвідомити. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що ті наміри, які має Україна, вони не можуть, скажімо так, мати такі наслідки, які б означали би ядерну війну. Ні, Україна цілком діє згідно норм міжнародного права, згідно тих правил ведення війни, які існують на сьогодні. Тобто я би в цьому сенсі однозначно не думав би про те, що Володимир Путін може завдати якогось ядерного удару по території чи то України, чи інших держав, а навпаки робив усе можливе, щоб завершити цю війну. А завершити можемо її тільки перемогою української держави. Тому в цьому напрямку потрібно працювати. Все інше, що там собі нафантазував Путін, що він всі його погрози, все це часто може бути чистого роду блефом, і таким чином він воліє зробити все можливе, щоб допомога Україні припинилася, щоб, скажімо так, інші наші партнери були згодні пристати на ті умови, які власне пропонує Путін уже багато років. Ну, таким чином, щоб можна було заморозити конфлікт на тій стадії, на якій він зараз є. Вочевидь, це шлях в нікуди, і тут потрібно робити навпаки все можливе, щоб звільняти нашу землю, тому що наслідки будуть дійсно після цього катастрофічно. Ми ніколи не зможемо завершити цю війну, і вочевидь, тоді нам не допоможуть ніякі саміти миру, ніякі альянси, ніякі безпекові угоди, і це варто усвідомлювати. Тож я б зараз би якраз не робив би акценти на саме на якихось вкрай негативних сценаріях. Очевидь,
Путін може застосувати. Він може навіть застосувати, якщо ми нічого не будемо робити. Ми не можемо передбачити його дій. І це і вже ті події, які мали місце раніше, вони це наочно підтверджують. Але те, що ми повинні робити усе можливе, щоб перемогти в цій війні, це однозначно так. А далі вже обставини покажуть, як нам далі, як власне діяти в тій ситуації і відповідно приймати ті рішення, які будуть найбільш правильними. Це моя така думка, можливо, тут є якісь дійсно різні бачення щодо цього, але знову ж таки, я би ніяких не окреслював би навколо України червоних ліній, ну, окрім хіба що тих, що ми дійсно не плануємо якісь окупацію території Росії чи там її окремих регіонів. Це однозначно ні, нам чужого не потрібно, нам потрібно відвоювати своє і зробити все можливе, щоб на нашій території запанував мир. Я вас розумію, коли ви говорите, що по-різному можна трактувати і передбачити на 100% нічого не можна, але пан Литвиненко, він голова РНБО, він не просто експерт. У експертів може бути багато різних там думок, які відрізняються між собою, а це голова РНБО, і він чітко каже, може застосувати ядерну зброю у разі катастрофічної поразки. Так, якщо ми відвоюємо Крим, коли відвоюємо Крим? Для нас це очевидно, що це наша територія. А чи не буде Путін вважати це катастрофічною для себе поразкою? Одразу ж друге питання поставлю. Business Insider пише, західні експерти вважають, що якщо Україна і виграє війну з Росією, то це буде у тимчасово окупованому Криму. Нині українські сили завдають успішних ударів по російському озброєнню на півострові, щоб порушити логістику окупантів. І от Стратком ЗСУ сьогодні повідомляє, що за півтора місяці сили оборони уразили в Криму близько 15 систем ППО, 15 радіолокаційних станцій, близько десятка пускових установок, понад 10 пунктів управління. Ну, тобто, ви спостерігаєте, що дійсно Україна, можливо, готує якийсь потужну операцію по звільненню Криму найближчим часом? Але знову ж таки, відповідаючи ще на попереднє питання, ми самі не можемо зараз однозначно сказати, що є катастрофічною поразкою для Путіна. Ну, мається на увазі, що він саме може сприймати такого якості поразку. Чи то дійсно програш лише на території України, чи то програш вже, якщо будуть дійсно якісь бойові дії на території Російської Федерації, чи власне те, що весь світ об'єднається проти Росії і будуть вестися бойові дії по всім фронтам, навіть уже з загрозою захоплення столиці Росії. Ну, тут можна тільки гадати, так, ми можемо зараз припустити, що Путін навряд чи сподівається, що буде такого масштабу конфлікт, і що для нього саме головне не програти в Україні. Але також він повинен усвідомлювати, що якщо він застосує ядерну зброю проти України, яка географічно знаходиться поряд, це відповідно може мати наслідки для нього, як власне як від самих цих ударів, так і відповідно ми повинні розуміти, що наші партнери і союзники можуть так само вдатися до задіювання цього типу озброєння. І ми вже чули неодноразові заяви, зокрема і від генерального секретаря НАТО щодо цього, і взагалом це може перетворитися дійсно на той конфлікт, який знищить усе людство. Тому мені поки що не здається те, що Путін зможе застосувати навіть тактичну ядерну зброю, тому що наслідки можуть бути, скажімо, катастрофічними для самої Росії, і це варто усвідомити. Тобто він фактично ще більше пришвидшить катастрофу вже для неї, тобто поразка буде дійсно такою, яка не сприятиме подальшому існуванню Російської Федерації в тому вигляді, в якому вона зараз є, і це варто усвідомлювати. І я думаю, що Путін це чудово розуміє. Можливо, в високопосадовців Росії є високопосадовців України є більш чітка картина того, про що виношують керманичі Росії. Це
Може бути. От, я не виключаю, але це не означає, що ми, нам не потрібно звільняти наші території, боятися, що Москва завдасть по Україні якогось ядерного удару. Щодо другого питання по Криму, то я думаю, що тут не виключається, що наша держава розробляє якийсь план щодо деокупації Кримського півострова, але на мій погляд поки що потрібно все ж таки впоратися з іншою задачею, а саме вибити російські окупаційні війська з південних областей України, щоб мати можливість для маневру. І так, ми можемо завдавати зараз ударів дальнобійними ракетами, які надають західні партнери по Кримському півострову. Це дійсно могло б переломити ситуацію на Кримському напрямку, але все ж таки для того, щоб можна було ввести живу силу, техніку і тому подібне, потрібно мати сполучення між вільною Україною і Кримським півостровом, а відтак потрібно все ж таки дійсно зробити ще чимало військових операцій на цьому шляху. Ну і паралельно також просуватися у східному напрямку, звільняти Донецьку і Луганські області, тому що звідти також Росія може завдати якогось чи то контрудару, чи зробити якісь наступальні операції, щоб унеможливити наше просування на південь. І це варто розуміти. Тобто зараз наша основна задача – це накопичити ту кількість військових ресурсів, які дійсно би зробили би ці операції можливими. Ну а після того все-таки вже вдаватися поступово для того, щоб можна було звільняти наші землі. Це очевидь, це задача є непростою. Такі плани розробляються багато місяців, а то й років, щоб можна було дійсно впоратися з усіма викликами. Тому нам потрібно тут заручатися підтримкою наших партнерів, щоб вони надавали нам і дальнобійні ракети, і різного роду техніку, і авіацію, про що зараз говориться. Нам важливо, щоб наші війська були супроводжувала ця ескадрилля літаків F-16, які могли би і збивати ракети, літаки ворога, ну, скажімо, і робити так само удари по наземним цілям. Тобто це дійсно дуже серйозна задача. Ну і звісно, потрібно ще збільшувати наш, скажімо так, водний і підводний флот, дродівський флот. Я не військовий експерт, але в принципі з тої інформації, що я маю, то я вважаю, що потрібно усі можливі засоби задіювати в цьому, тому що Кримський півострів, він фактично зараз перетворився на російську таку фортецю. Це, ну, це українська територія, але окупована Росією, тому ми вважаємо саме її російською фортецею. І дійсно її буде дуже важко взяти, тим паче враховуючи те, що навколо півострова знаходиться вода, і це, скажімо так, затрудняє здійснення якихось наземних операцій, тому тут також варто це враховувати. Тут потрібно ще мати якісь і засоби, щоб можна було висаджуватися там через море. Я не буду зараз, звісно, тут вдаватися в деталі, тому що я, знову ж таки, не експерт в цій галузі, але однозначно рано чи пізно завдання щодо звільнення Криму буде поставлено вже в більш в предметну площину, і звісно це станеться. Тому не потрібно боятися якихось ядерних ударів. Вочевидь, не ми воюємо за своє, і в будь-якому випадку ми зробимо все можливе, щоб деокупувати нашу територію, а відтак таким чином приблизити нашу перемогу. І вже з таких позицій нам буде набагато легше домовлятися з країною-агресоркою, аніж це є можливим зараз. Дякую вам, пане Станіславе. Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник і кандидат політичних наук, поділився своїм баченням ядерної безпеки, небезпеки станом на зараз. Чекаю на ваші відгуки, на ваші думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше. Я тим часом до наступної теми.